Механізм тільки один. Термінове прийняття змін до Конституції, термінове прийняття нової редакції закону про статус суддів і судоустрій. Судова система, яка приймає, ну, м'яко кажучи, неадекватні рішення. Фактично, Кабінету міністрів України по кожному рішенню зв'язують руки. Через рішення, де написано іменем України. Ну, мені здається, що це іменем проти України. Тому завершення судової реформи і політична воля парламенту на прийняття відповідних змін. Ну і, звичайно, що треба боротися з такими суддями через Вищу кваліфікаційну комісію судді, через Вищу раду юстиції. По кожному факту, де у нас іде зупинка рішень Кабінету міністрів України виключно з корпоративних і бізнес-інтересів, подавати матеріали на звільнення судді. І тут я прошу міністра юстиції до цього найактивніше підключитися. Це йде системна, чисто рейдерська системна робота. Абсолютно. Не дати можливості призначити на відкритому конкурсі незалежного керівника, а взяти під контроль державні активи. З одного боку, не дають в парламенті проголосувати закони, з іншого боку, через суди зупиняють конкурс. Я пропоную, щоб Кабінет міністрів передав ці матеріали. Давайте терміново офіційне звернення на Вищу кваліфікаційну комісію по всім суддям. Збирайте всі судові рішення. Міністерство юстиції на узагальнення, пане міністр, і відправляємо на ВККС.